поїхали. Відтепер встановлений новий світовий рекорд. Його встановив український мотогонщик Сергій Малик. Так, рекорд встановлений по швидкості на електробайку у класі А Омега, і він склав 172 км на годину. Для досягнення був використаний електробайк Delfa з Dnieper Electric. Рекорд був встановлений в пустині Боневіль, штат Юта, що в США. Уточнимо, що вказане місце – це висохле солоне озеро площею 412 квадратних кілометрів, що має гладку поверхню і на якій можливо розвивати швидкість понад 1000 км за годину. І тому в цьому місці досить часто проводять різноманітні заїзди чи перегони на швидкість та встановлюють рекорди по швидкості. Тепер дещо про електробайк. Він розроблений відомою українською компанією Delfest, що до цього займалася розробкою та виготовленням електричних велосипедів. Тепер компанія представила свій перший прототип електромотоцикла. Від себе додаємо, що це прототип, а не версія для продажу. Тому і дизайн, м'яко кажучи, не дуже. Однак для прототипу це не суттєво. Головне, щоб всі системи працювали і, відповідно, можливо було встановлювати рекорди. А дизайн це згодом. До речі, перші прорисовки зараз наведені на фото. Їх було запропоновано компанією мотолюбителями. Це дослівно. То саме не наводиться. Однак, як би там не було, гадаємо, дизайн буде достойний. Але це згодом. Повернемося до електробайка, чи вже електромотоцикла. На жаль, чітка грань між цими поняттями відсутня. КМАМ наводить деякі характеристики на своїй сторінці Facebook. Перше посилання опису до відео, а саме, на електробайк встановлено літій-полімерну батарею ємністю 12 кВт та напругою 600 В, максимальний вихідний струм 200 А, тяговий інвертор українського виробництва, а саме компанії Diada Group, модель DTI-150H. Тяговий інвертор забезпечує вихідну частоту до 1000 Гц, що необхідно для досягнення швидкості обертання електродвигуна 5500 обертів за хвилину. Двигун синхронний, постійними магнітами MRAX-228, виробництва Словенії. Потужність для тривалої роботи 50 кВт та короткочасної 110 кВт. Максимальний крутний момент 220 Нм. Тепер дещо про торгову марку. Зазначається, що відтепер компанії належить право на торгову марку Dnieper. Про це цим літом було підписано всі необхідні партнерські документи. Нагадаємо, що ми раніше в тижневому огляду повідомляли, що компанія Delfast запускає виробництво електричних велосипедів на базі київського підприємства Elmis. До речі, для розуміння, до 1996 року підприємство мало назву «Київський радіозавод». Тоді повідомлялося, що в ближніх планах компанії вийти на продуктивність 50 електробайків в місяць. Посилання останнє знизу опису до відео та в кінці відео. Ви зараз маєте його побачити. На цьому все. Не забудьте поставити лайк.